Дорогі аграрії, друзі, колеги, побратими, я сьогодні хочу вас привітати з Днем працівника сільського господарства. Але привітати не через призму класичної бюрократії, надоїв, досягнень, а просто щиро поділитися емоцією внутрішньою, яка сьогодні мене переповнює з точки зору того, що ми з вами пройшли в 2021 році. Ми почали з вами рік з того, що запустили Міністерство аграрної політики на якісно новій основі. На 30-му році незалежності ми разом з вами фіналізували земельну реформу. Ми повернули землі громадам. Ми забезпечили повноцінний розвиток земельної реформи через запуск ринку землі. Ми запустили відкриті дані, все, що в нас є про землю. Ми дерегулювали і спростили десятки і сотні процедур, які породжували зловживання для тисячі чиновників. Ми з вами сформували державну підтримку, яка акцентована на малих та середніх фермерах. Ми запустили наймасштабнішу програму державного кредитування, яку ініціював президент України, програма 5-7-9. Майже 30 мільярдів дешевих кредитів ми забезпечили аграрному сектору в цьому році. Цей рік для нас є фундаментальним з точки зору валовиробництва зерна, олійних культур. Більше половини валютної виручки країни – це все аграрії. І розуміючи ту роль, яку сьогодні несе агросектор, ми повинні з вами не збавляти темп, а рухатися далі. Окремо хочу сказати про кукурудзу. Це українська нафта. Це те, що зробить нас енергетично незалежним. В цьому році ми вийдемо на 40 мільйонів тонн кукурудзи. Ми ніколи за свого історичного циклу ніколи не мали таких показників. Але це сировина. І наступний етап аграрної політики – це глибока переробка ключової культури нашої країни. Це буде і свій газ, і своє паливо, і свої якісні корми, і крохмаль, і глюкоза, і амінокислоти, і десятки інших позицій, які забезпечать Україні додану вартість на десятки мільярдів доларів більше, чим ми маємо сьогодні. Вона в основі наступного етапу розвитку рослинництва. Тому стратегія наша підходить до того, що переробка буде звільнена від величезної кількості податків. Вона отримує пільгові умови в режимі інвестиційних нянь. І наступні роки ті, хто переробляють, ті будуть отримувати найбільшу підтримку від держави. Сировинний цикл в 100 мільйонів ми досягли в цьому році. Далі максимально створювати додану вартість. І політика 2022 року буде саме сконцентрована на переробці, на тваринництві і розширенні державної підтримки з точки зору прозорих компенсаційних механізмів. Разом з успіхами в рослинництві маємо з вами відверто поговорити і про проблеми. В тваринництві ми маємо дуже серйозну проблему. Це галузь, яка з 91-го року втратила поголів'я великої рогатої худоби на 88%. Ми мали більше 25 мільйонів поголів'я, а зараз маємо більше 3 мільйонів поголів'я. Красиві тексти, багато заяв не підкріплювалося реальною державною підтримкою. Тому сьогодні, після реалізації земельної реформи, стратегічним напрямком на найближчі роки для відновленого Міністерства аграрної політики є стала політика відродження тваринництва. В рамках програми президента «Нове село» ми формуємо на 2022-2024 роки підтримку тваринництва в обсязі більше 3 мільярдів гривень для того, щоб дати конкретну адресну дотацію на телець парувального віку усіх форм продуктивності,
дати дотацію на молодняк великорогатої худоби чоловічої статі, дати дотацію на будівництво молочних товарних ферм. Я хочу сказати всім аграріям, що ми на цьому будемо фокус робити в довгострокову перспективу. Ми повинні відійти від імпорту, оскільки недобросовісна конкуренція з боку наших партнерів, які дотують, які демпінгують і одномоментно знищують і українське тваринництво, і українську переробку, ми сьогодні маємо захистити свій ринок. Маючи таку величезну сировинну базу, маючи такі обсяги кукурудзи, переробка і забезпечення комбікормів і адресна підтримка держави тваринництва дасть тисячі нових робочих місць, дасть можливість українському селу розвиватися. А саме головне, органіка, яка є наслідком функціонування тваринництва, забезпечить на полях відродження українського гумусу і забезпечення нормальних високих показників врожайності. Нам потрібно закрити цикл і рослинництва, і тваринництва, і переробки. Це те, що зробить країну успішною з точки зору сталого розвитку на десятки років вперед. В Україні дуже проста історія. Маючи таку землю, маючи таких ефективних аграріїв, ми маємо забезпечити потужне сільгоспмашинобудування. Локалізація виробництва складного сільгоспмашинобудування для нас стає визначальним зараз пріоритетом. Ми повинні мати власний трактор і власний комбайн. Нам потрібно забезпечити локалізацію, яка розрахована на малого фермера, який матиме можливість працювати на вітчизняній техніці і розуміти, що і сервіс, і запчастини – все є в наявності. Коронакриза показала, що логічні взаємозв'язки між Китаєм, Європою, Сполученими Штатами не працюють повноцінно. А відповідно, ми втрачали час, сьогодні стоїмо в черзі за те, щоб придбати техніку, яку ми можемо отримати лише в 2022-2023 році. Сьогодні я молотю кукурудзу на комбайні німецького виробництва. І моя амбіція, щоб за кілька років ми вже працювали на своєму українському комбайні. Тому програма державної підтримки вітчизняного сільгоспмашинобудування буде збільшуватися. А переговори з усіма ключовими виробниками в світі ми ведемо через призму того, що хочете продавати більше, будуйте тут завод, створюйте робочі місця і, будь ласка, отримуйте гарантійну підтримку і на компенсацію, і податкову пільгу. Кілька слів хочу сказати про майбутнє. Майбутнє – це озимина. Майбутнє – це зрошення. По Україні сьогодні дуже багато господарств мають дуже погані сходи, а дехто їх взагалі вже немає. Ми повинні з вами розуміти, що глобальна зміна клімату стосується безпосередньо України. 2/3 України мають небезпеку знаходитися в ризикованій зоні землеробства. Тому після земельної реформи іригаційна реформа є пріоритетом. Щоб була така озимина по всій Україні, нам уже сьогодні треба думати про зрошення. Але не просто думати, а робити конкретні кроки. У 2021 році Міністерство аграрної політики вперше за 30 років забрало на себе функцію реалізації політики зрошення. Вперше за 30 років кожен аграрій, який має відповідний проєкт, який вкладає в мельоровані землі, отримує дотацію на гектар до 18 тисяч гривень. Але умови для отримання такої дотації для виробників обладнання полягатимуть дуже простих речах, що під компенсацію будуть йти те іригаційне обладнання, яке виробляється в Україні. В цьому році ми провели переговори з ключовими іригаційними компаніями світу. І компанія номер один в світі, компанія Valmont, підписала з нами відповідний меморандум на побудову заводу повного циклу іригаційного обладнання. Тобто самі сучасні технології,
все необхідне супровідне обладнання буде реалізовано тут, в Україні. За підтримкою президента України в рамках інвестиційних проєктів ми беремо на себе супровід реалізації такого заводу в Україні. І такий завод буде отримувати державну компенсацію відшкодування сільськогосподарського обладнання. А кожен аграрій буде отримувати на кожен гектар меліорованих земель теж державну підтримку. Паралельно з 2 мільйонів гектарів зрошуваних земель, які в нас були в 91-му році, ми маємо сьогодні лише 500 000 гектарів. Тому для півдня України, в першу чергу, ми прийняли закон про об'єднання водокористувачів. Це закон, який дасть можливість об'єднуватися аграріям в кооперативи і вкладати гроші в внутрішньогосподарські системи. Тому для мене дуже важливо, щоб ми всі з вами сконцентрувалися на тим, що ту дохідність, яку ми отримаємо у 2021 році, щоб ми ці кошти реінвестували в те, що буде давати нам майбутнє. І в першу чергу це зрошення. І воно вже стосується і Житомирської області, яка страждає, і Сумської області, яка в цьому році постраждала від засухи, і Полтавщина, і Кіровоградщина. Ми всі повинні вже концентруватись на цьому. За цим майбутнє. Чому ми взяли на себе відповідальність за проведення іригаційної реформи? Бо надавши людям право власності на землю, надавши людям можливість володіти, користуватись і розпоряджатись землею, наступний етап – це коли ми вкладаємо в землю уже власну землю, в першу чергу в зрошення, тому що це збільшує нашу продуктивність. Міністерство аграрної політики формує цю політику сьогодні, щоб через 10 років ми мали показники більше 100 мільйонів тонн, щоб ми мали високу продуктивність, але для цього нам вже сьогодні треба це робити, тому що зрошення – це мільярди доларів інвестицій. Це 10 років титанічної роботи всієї галузі. Тому закликаю всіх аграріїв такий святковий час думати про майбутнє не за рік, не за два, а де ми бачимо себе через 10 років. Колеги, мені було дуже важливо з вами поділитися всім тим, що ми прожили цей рік. Без вас це все було б неможливо. Міністерство аграрної політики і продовольства працює в інтересах всіх українських аграріїв. Ми створили цю інституцію для того, щоб Україна ставала сильнішою, а ми з вами були в основі розвитку держави. Я вас всіх вітаю зі святом і хочу сказати, що з агро ми в серці назавжди. Зі святом вас!